Міністр внутрішніх справ часів Януковича, який особисто віддавав накази на розстріл майданівців. Мною підписані відповідні накази. Правоохоронцям видана бойову зброю, і вона буде застосована. Він перший зрозумів, що революція гідності переможе, і вмовив Януковича тікати з Києва. Було прийнято рішення, що ми виїдемо в Донецьк. Ініціатором розмови був я. А після втечі в Росію уже з новим паспортом намагався повернутись на Донбас та стати президентом самопроголошених республік. Якщо так питання буде стояти і народ захоче мене там бачити в якості президента, у мене достатньо сил. Віталій Захарченко – одіозний чиновник початку 10-х. Колишній голова податкової служби. Останні 3 роки в Україні він провів у кріслі очільника МВС. Як міністр внутрішніх справ він був одним з силових стовпів режиму Януковича. Після розгону беркутом студентів з Євромайдану, за його наказом та як наслідок початку революції гідності, Захарченко разом із топ-чиновниками уряду Януковича втік до Росії, де проживає і досі. Захарченко несе пряму, я б сказав, криваву відповідальність за чисельні жертви на Майдані і за репресії, які здійснювались під час режиму Януковича. То чим же займається біглий міністр сьогодні? Про це далі в матеріалі. Перебравшись до Ерефії, Захарченко одразу ж відправився змінювати громадянство. За старі заслуги кремлівського посіпаки процедуру йому затягувати не стали. І вже за кілька днів вчорашній борець зі злочинністю порушив українську конституцію, отримавши паспорт громадянина Росії. У мене громадянство Російської Федерації. Та вочевидь, відмовитися від влади виявилося не так просто. Менш ніж за рік екс-міністр озвучив навіяний безсумнівно із Кремля наратив – проект «Донбас-2.0». Віталій Юрійович заявив, що готовий відправитися на схід України та об'єднати терористів з так званих ДНР і ЛНР в одну державу і стати її президентом. Всі думають про те, як нав'язати цьому регіону свої правила ігри. І от здесь і родилась наша ініціатива. Але, як то кажуть, не судилося. Трохи вгамувавши свою фантазію, Захарченко вирішив стати бізнесменом і меценатом. Але працювати чесно ніхто не збирався. Того ж, 2015 року він стає засновником благодійного фонду «Юга-Восток», який нібито мав допомагати колишнім українським силовикам та жителям Донбасу. У мене є фонд, ми його створили з моїми там колегами, «Юга-Восток» називається. І фактично з 2015 року десятину я від себе лично по благословенню моєго духовника, духовного наставника відправляю на допомогу жителям Донбасу. Але фонд Захарченка виявився непростим. Його засновники приховані в російському держреєстрі. Ніякої звітності витрачених коштів за весь час фонд не надав. За телефонами, вказаними на сайті, ніхто ніколи не відповідає. А документи, які є в податковій базі, вказують на те, що на балансі фонду від моменту заснування самі нулі. Те, що з фондом Захарченка щось не так, почали помічати навіть російські ЗМІ. Вкладка «Оказать помощь жителям Донбасса» есть, но деньги перечислить невозможно, узнал собеседник. При попытке осуществить денежный перевод выдается ошибка. А ведь возможность перечислять деньги – это главное, о чем должна думать благотворительная организация. Аналітики вбачають в такій закритості фіктивність фонду, яка дає можливість відмивати незаконно отримані гроші. А отримати їх Захарченко є звідки. З 2018-го він заснував кілька охоронних фірм, які дають за рік прибутку більш як 100 мільйонів рублів. Серед клієнтів екс-міністра дивним чином опинилися такі топові замовники, як, приміром, Московський державний інститут чи управління капітального будівництва Москви. Чому такі ключові об'єкти не розібрали між собою місцеві царьки, залишається тільки здогадуватись. Однією з причин є безвідповідальне ставлення до виконання своїх обов'язків.
Але свої щупальця Захарченко запустив не тільки в охоронний бізнес Москви, а ще й окупованих територій України, зробивши цю справу вже сімейною. Донька Захарченка Вікторія Нехаєва з 2016-го є власницею приватної охоронної фірми «Фалькон Крим», яка зареєстрована в Севастополі і сформована переважно із колишніх беркутівців, яких Захарченко пригрів під своїм крилом. Міліція буде робити все для того, щоб захистити їх права. Цікаво, що клієнтів у Вікторії Нехаєвої не бракує, попри космічні ціни її фірми, які ще й постійно зростають. Приміром, з 2016 по 2018 роки вона отримала від клієнтів понад 200 мільйонів рублів. При цьому ціни, заявлені в тендері, від фактичних часом відрізнялися в рази. Так, одного разу різниця між початковою вартістю послуг та кінцевою склала аж 15 мільйонів рублів. Пізніше цей тендер дивним чином зник із сайту російських держзакупівель. Якась підозрюва інформація. Окрім бізнесу, все добре у Захарченка із умовами життя. В Москві біглий міністр мешкає в квартирі у 170 квадратних метрів, вартістю понад 100 мільйонів рублів. При цьому він також є власником приватного будинку в елітному селищі Парк Віллі Жуковка. Двоповерховий маєток площею понад 650 квадратних метрів має басейн, обрамлений гранітом і виділяється навіть на фоні небідних сусідів. Це, мені кажеться, вопрос не сьогоднішнього дня. Проте, не дивлячись на нове життя міністра-втікача, на батьківщині про нього добре пам'ятають. Купа кримінальних справ, які за ним тягнуться уже десятиліття, не мають терміну давності. Ще на початку десятих він отримав майже сотню мільйонів гривень за махінації з компанією «Укрбуд», яка згодом збанкрутіла, чим наніс суттєву економічну шкоду державі, будучи вже головним правоохоронцем країни. Попереду завдання щодо раціонального використання бюджетних коштів і суттєвої їх економії. Кожна бюджетна гривня повинна бути суворо облікована і раціонально розподілена. Цей популізм був основою риторики Віталія Захарченка. Але його накази розстрілювати мітингувальників на Майдані остаточно показали його ставлення до українців. Тому більш ніж логічним виглядав президентський наказ на початку цього року щодо позбавлення Захарченка українського громадянства. Вся відповідальність за ці події, які відбулися, на мій погляд, повинна лягти на плечі. І плечі ці Віталія Юрійовича Захарченко, зрадника України і майбутнього кандидата на довічне ув'язнення.